мишка, яких сотні в світі милі, мала затишне куберце у простій міській квартирі. У хазяйки тишком-нишком під'їдала хліб і гречку. Часом і шматочки сиру опинялися в містечку. Все було для неї мило, почувалася щасливо, тим і любе було місто, бо завжди було що їсти. Та з'явився у квартирі мешканець пухнасто-сірий. Влівся він біля нори, нову мишку стерегти. Мишка в нірці запищала. Це ж мій ворог, я пропала. Як би там вже не було, треба бігти у село. Хоч в селі одноманітно, та безпечно і привітно. Зроблю нірку у землі, буду жити у селі. Вранці мишка піднялася, чепурненько одяглася. Поки спало кошеня, із квартири утекла. Лиш сорока привітала сіру мишку. Харчувала, звісно, тим, що там росте. Але ж все було не те. Мишка смакоти боліла, сільська їжа їй не мила, а цукерки й сир, мабуть, у саду все ж не ростуть. Потім мишка десь гуляла, все місцевість оглядала. Ось вже ніч, пора вже спати, треба хатку будувати. Тож зібрала усі сили, нірку рила. Під землею, ніби диво, хатка виросла красива. Крізь сусід приніс листочок, гробачок чиїсь пір'їнку, жабка нита в мотузочок. Всі сказали: «Молодчинка!» Але мишка вже не чула, бо втомилася, заснула. Друзі хатку стерегли, щоб не сталося біди. Вранці ж всі її вітали, щастя, радості бажали. Мишка гостей частувала, і нам перепало. Ой, смак!